Комусь курличуть журавлі, когось виманюють в дорогу, а я і тут, на цій українській землі, знайду і радість, і тривогу. А я нікуди не піду, хоча б за морем рай відкрився. Усе, і радість, і біду, знайду я тут, де народився. Воля або смерть. Такий наказ із материнським молоком. Такий наказ із кров'ю окропленою героїв різного часу отримує Україна і по сьогоднішній день. Бо так, як у тій пісні патріотичній, що 300 літ минає, як наш брат в кайданах вмирає весь український народ, так і по сьогодні. Від шовіністів, отого руського православного міру, який зазіхає на волю не тільки України, але й цілого світу, Україна складає свої нові і нові жертви. І не тільки героїв Небесної Сотні. Ми вчора чули, що вона приймає жертви. Ми сьогодні знаємо, що ці жертви складаються із духу патріотизму і любові, безкорислової жертви, бо знають, або воля, або смерть. Не хоче український народ більше солодкої неволі. Годі, ми вже жили у цій неволі різного часу, коли ви викликали борців різного часу на оті жертви, які сьогодні і досі складає наша Україна. Ми між собою кажемо не раз, подивляємо, яка багата наша земля, яка багата наша Україна, але зазвичай не даємо собі звіту, що вона не тільки багата матеріально, вона багата людським ресурсом людських жертв, оскільки невідомих місць. Сьогодні лише пам'ятне місце. А скільки Україна має різного часу складених жертв могил невідомих і по сьогоднішній день, де було закрито від людського ока і від людського серця. По сьогоднішній день постають нові і нові місця героїв, яким і їм сьогодні чинимо пам'ять. Добрий, милосердний святий Боже, приймай жертви молитви, але не молоді життя. Їм би жити, їм би збагачувати, їм би відновляти соборну незалежну державу. Приймай молитви, приймай різнодуховні жертви від нашого народу, від матері, яка і сьогодні зі сльозами і з болем серця посилає сина чи дочку, який не кохав, який не любив, який не виконав свого обов'язку, а він складає своє молоде життя за Україну. Бо і своєю кров'ю, биттям свого серця чує оцей поклик – воля або смерть. Тому ми сьогодні молитву складаємо тобі, Боже,
за їхню святу пам'ять. Складаємо молитву за тих, які ще сьогодні невідомі, за тих, яких батьки, матері чекають, що прийде син чи прийде дочка, але вони не приходять. Лише мовчазна біль розлуки ранить материнське чи батьківське серце. Тому я вас зиваю ще такими словами, як і сказав добрий син українського народу, оті пророчі і розумні слова в підтвердження сьогоднішнього дійства, що ми були гідними пам'яті своїх батьків, що ми були гідними дітьми, синами і дочками свого народу. Бо він сказав таке, щоб ми не були мірошниками, щоб ми не були зрадниками, щоб ми не були тими, які так легко йдемо в солодку неволю. А він сказав пророчі і мудрі слова. Можна вибрати друга і по духу брата, але рідну матір не можна, люди, вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Вибрати не можна тільки Україну. Тобі, Україно, ця молитва. Тобі, рідна нене, ця духовна жертва за те, щоб завтрашній день, за те, щоб завтрашнє майбутнє нашої держави і нашого народу було уквінчене золотими літерами і гідним людським життям, достатком, миром і спокоєм у нашій українській державі.